прогноз погоди на понеділок, 28 серпня. Схід сонця 6 година 5 хвилин, захід 19 година 40 хвилин. Місяць у Стрільці, 8 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 8,1 в Миколаєві був зафіксований у 1970 році, а найвищий – плюс 35,1 у 1945 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 28 серпня 2017 року в Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер південно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 31%. В Миколаєві нічна температура плюс 20 градусів, а в день плюс 30 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 20, плюс 23 градуси. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 26, плюс 32 градуси.